ми з вами повертаємося до допомоги, яку ми чекаємо від Сполучених Штатів. Повертаємося до неї, тому що, по-перше, президент України сказав про те, що для нас вона критично важлива, і це дійсно так є. Без неї важко собі уявити майбутнє протистояння Росії Україні. А по-друге, вона зараз критично важлива, і про це нарешті почали говорити в Сенаті. Окрім того, що ця допомога критично важлива, сказали ще наступне. Тут хочеться процитувати, щоб ви зрозуміли просто, та? «Я краще пошлю в Україну кулі, ніж американських хлопців. Ми не можемо гратися в політику, ми повинні чинити правильні речі». Це, якщо перекладати, слова спікера Палати представників Майка Джонсона, який він сказав, коментар цей був у відповідь на питання журналістів. Нам тут, окрім як, нарешті, додати більше немає чого. Хочеться сказати, новий цей законопроект, який мають проголосувати найближчим часом, він суттєво не відрізняється від того, який раніше ухвалив Сенат. Але, тим не менше, для України туди, знову ж таки, я нагадаю, заклали близько 61 мільярда доларів. Частину коштів спрямують на програму підтримки України. Зараз про це детальніше розкажу. Другу частину на поповнення запасів Сполучених Штатів, що, відповідно, буде дозволяти Пентагону надавати Києву зброю зі своїх складів. Відмінність від сенатської версії в тому, що економічну допомогу пропонують надавати в борг. Я вам говорила про те, що головне питання зараз точиться навколо того, надавати нам допомогу як допомогу безповоротну, або ж, відповідно, надавати її в борг. Так от, президент США при цьому матиме повноваження пробачити цей борг. Першу половину цього борга він може списати після виборів у листопаді, тобто наступний президент, який буде, може це зробити. Наступний незрозуміло. Або Джо Байден, або, відповідно, Дональд Трамп, або будуть якісь інші варіанти. А другу зможе списати вже не раніше 2026 року. Зможе, але чи схоче, тут знову ж таки залишається питання. Щодо далекобійних ракет «Атакамс», то це положення, полягає в тому, що там немає обов'язковості, тобто там немає прописаного пункту, що обов'язково треба надати далекобійні ракети «Атакамс» Україні. Там написано, що за можливістю або за бажанням, або там Білий дім, або Пентагон може вирішити там надати. Якщо Сполучені Штати будуть вважати, що це для них небезпечно, то, відповідно, вони його і не нададуть нам, в сенсі далекобійних ракет. І оця допомога на понад 60 мільярдів, що ж там в ній є? Посол, України в Сполучених Штатах Оксана Маркарова так детально, я скажу, розписала всі ці гроші, куди вони підуть, на що вони підуть, ця підтримка. Так от, понад 23 мільярди доларів – це поповнення товарів оборонного призначення і послуг, наданих Україні. Понад 11 мільярдів – поточні американські операції в регіоні. Майже 14 мільярдів – закупівля сучасних оборонних систем, оборонних товарів і, відповідно, оборонних послуг. Понад 1,5 мільярди – зовнішнього військового фінансування для задоволення потреб України та інших регіональних партнерів. Далі переходимо до наступного. Фінансування також передбачено 26 мільйонів доларів для забезпечення нагляду та підзвітності допомоги та обладнання. Далі 5 мільйонів Держдепу для адміністрування оборонної допомоги, 300 мільйонів доларів на допомогу Україні у захисті її кордонів та просуванні верховенства права, 100 мільйонів на підтримку програми з розмінування боротьби з тероризмом. Також передбачено 9,5 мільярдів на економічну допомогу, прямі бюджетні підтримки, інші види економічної допомоги Україні і постраждалим країнам, Офісу перехідних ініціатив 25 мільйонів і 50 мільйонів для реагування на ситуацію у сфері глобальної продовольчої безпеки. Я нагадаю, що загалом там буде 3 законопроекти, які будуть пропонуватися на голосування. Очікується, що голосування відбудеться вже 20 квітня. Хтось каже, що не варто таки нам очікувати цього тижня на голосування, що це трошечки розтягнеться у часі. Ми, знову ж таки, знаєте, вже, певно, без якоїсь особливої надії кажемо, коли вже станеться, тоді і станеться. Звісно, ми чекали на цю допомогу ще у грудні, але окей, якщо ухвалити її у квітні, то
ми, звісно, обома руками за, навіть якщо вона буде в борг. Далі вже там розберемося, як ми той борг будемо віддавати і з яких саме залишків, з тих заморожених російських активів чи з якихось інших грошей. Тим не менше, ще одна цікава історія. Членкиня республіканської партії, звати її Марджорі Тейлор Грін, вона взагалі запропонувала серію доволі дивних поправок в цей законопроект про підтримку України. Значить, одна з них, з цих поправок, вимога, щоб будь-який член Палати представників, який проголосував за законопроект про допомогу Україні, був, на хвилиночку, зобов'язаний вступити в Збройні Сили України. Інша поправка Грін полягає в тому, що Україна повинна закрити всі свої, на хвилиночку, біолабораторії і надати усі свої дані про такі. Інші поправки вимагають там звітів, і цей звіт мав би довести, що християнські церкви в Україні здатні працювати без втручання уряду та що жодні кошти не можуть бути використані або витрачені доти, доки уряд України не проведе вибори в Україні. Дивіться, поправки навряд чи підтримують або ж отримують якусь підтримку серед колег Грін. Вони теж, коли це слухають, крутять пальцем біля голови, біля скроні. Вони є надто екстраординарними, але для чого вона це робить, питання залишається відкритим. Хоча, знову ж таки, якщо я скажу, що вона трампістка, то, думаю, багато питань на цьому фоні зникне автоматично само собою. Не знаю, мені здається, що найскладніше в цьому просто закрити всі біолабораторії, тому що їх стільки на території України, що я навіть не знаю, з чого почати. Це, знаєте, може зайняти довгий шлях і багато часу. Тому, вибачте, Грін, ви розумієте, я жартую.